У новому місті з новою роботою. У Дніпрі 15 переселенців уже працюють в департаменті парків та рекреації. Тепер доглядають за територією та піклуються про насадження. Відтак зайняли місця тих, хто пішов боронити країну. Детальніше у сюжеті. Прихожу утром на роботу. Мой мастер дает мне наряд, и я выполняю свою работу. На данный момент я сейчас обрабатываю клумбу, потом буду поливать. Це Володимир. Півтора місяці тому він з дружиною евакуювався з Лисичанська, де тривають активні бойові дії. У рідному місті займався підприємництвом. Однак довелося змінити не тільки місце проживання, а ще й роботу. Приїхав з жінкою. Днепр. Мы гуляли по парку. Здесь увидели, как два человека работают на территории. Они занимались покраской лавочек. Мы подошли и спросили, нет ли для нас вакансии. Зараз родина намагається відновити своє життя тут, у Дніпрі. Відтак, першим кроком до нового майбутнього стала робота в парку Придніпровський. Наразі там працюють 5 переселенців. Це і озеленення, це утримання газонів, утримання квіткових клумб, висадка дерев, полив дерев, обрізка дерев, обрізка кущів. Також ми акцентуємо увагу на Сосновий сквер по вулиці Автопарковій. Там треба і прибирати сміття, вивіз сміття, багато сухостою, тобто така робота. У департаменті парків та рекреації кажуть, багато працівників пішли на захист нашої країни, тож їхні вакансії пропонують переселенцям. Відтак працевлаштувалося вже за 20 людей із Запорізької та Донецької областей. Ми звернулися до інспекції з працевлаштування до міській раді, де подали наші заявки на потреби в людських руках, робочих руках. Нам потрібні були електрики, нам потрібні були прибиральники території, садівники та інші. Заробітна плата складається з 7 до 8,5 тисяч гривень. Ну і плюс весь соціальний пакет. Аби працевлаштуватися озеленювачем, особливих навичок не потрібно. Головне – виконувати роботу на совість, бо парки – це візитівка міста, кажуть у департаменті. Дізнатися про актуальні вакансії можна на сайті Дніпровської міськради. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».